За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. На Луганщині терористи зухвало обстріляли цілу колону мирних жителів. Трагедія сталася між населеними пунктами Хрещувати та Новосвітлівка. В той момент, коли українські військові намагалися евакуювати місцеве населення. Загинуло багато людей, в тому числі жінки і діти. Наразі кількість жертв уточнюється. Вогонь по мирному люду терористи вели із мінометів та систем залпового вогню «Град». Не спинило їх навіть те, що колона мирних мешканців рухалася із білими стягами. Нагадаємо, обстрілювати селище Хрещувати бойовики почали ще у суботу, коли у населений пункт зайшли українські вояки. Терористи практично зрівняли селище із землею. Вогонь вщент знищив інфраструктуру та приватні садиби.